Київська міська рада в облозі. Всередині і назовні Беркут, на Хрещатику та сусідніх вулицях підсилені патрулі. Бігуть! Горшки на голову подівали! Дряні! Ну дряні! Дряні! Вибори! Вибори Києву! Вибори Києву! Вони вибирали Київраду на 5 років і все. І то, що Конституційний суд, ми ж всі розуміємо, що він, кому він підпорядковується, чиї закази він виконує. Сам факт виборів – це механізм очищення і влади, і взагалі ситуації. У будівлі Київради фарс. Проводять збори колишніх депутатів. Вони досі удають із себе владу киян, обурені люди. Завжди стараюсь прийти підтримати демократію, так сказати, щоб було нормально. Щоб ми могли вибрати нормальних депутатів і нормального мера. І вчасно, саме головне, вчасно. Влада спробувала провести контрпікет із доволі комічними гаслами. Якщо минулого разу вони сюди пригнали людей під загрозою звільнення, бюджетників, які вони розповідали, що вони їм такі великі доплати зроблять. Сьогодні вже все, подачки закінчились. Режисер цього спектаклю не Попов, а найвища влада країни, заявляють свободівці. Вона панічно боїться виборів у столиці, бо точно програє. Ми розуміємо, що ця Київрада – це є лише продовження тої пухлини, епіцентр якої знаходиться на вулиці Парковій. І душити ми цю пухлину будемо скрізь. Слова не розходяться з ділом. Восьмеро народних депутатів-свободівців очолили протести киян. Разом з іншими представниками опозиції прибрали безпідставно встановлену загорожу. Друзі, була заявка на проведення загальних зборів всередині цієї будівлі. Вона належить всім киянам! Тоді у людей полетіли димові шашки, причому з боку міліції. Так прагнули створити хаос та скомпрометувати протест обурені кияни. Натомість у ЗМІ пішла дезінформація, синхронна та однотипна. Мовляв, шашки кидали опозиціонери. Та цього було мало, проти людей застосували сльозогінний газ. Так був газ, люди з першого ряду виходили замотані, плювалися, червоні, очі червоні. Тому що, звичайно, такими ресурсами тільки буде відбиватися Київрада, відчуваючи своє несправедливе перебування в цих стінах. За даними свободівців, відомий регіонал Владислав Лук'янов знову керував діями Беркута, як і два тижні тому за тих же обставин. Коли народних депутатів не пустили до Київради, люди не розгубилися. Власноруч викидали міліціонерів на Хрещатик. На вулицю ходить. Не бить. Ганьба. Тем, кто не пускал, это мое здание. Я имею полное право в любой день прийти в рабочее время и там быть. И это было до тех пор, пока не наступили очень хорошие времена покращення. Ми пішли на цих безслужників режиму, на цих людей, яких, ну, людьми їх сказано назвати. Це істоти, які зараз захищають цих дерибанчиків в цій будівлі. Захищають цього гауляйтера Попова, захищають цю окупаційну владу. Ми на них пішли, ми не побоялися, ми скуштували газу, хлопцям носи поламали. Ми зробили все можливе, але це тільки початок. А міліція почала безладні арешти. Хапали передусім свободівців, проте відпустили після втручання народних депутатів. Тут зібрались небайдужі кияни, але бачите, у влади є Беркут, які озброєні, які в шоломах, в формі, здорові, накачані хлопці. Ми їм не можемо поки що протистояти, бо нас мало небайдужих просто і все. Але за нами правда і ми переможемо. Свободівці наголошують, єдиний спосіб відновити місцеве самоврядування в Києві – вуличні протести. І якщо люди мобілізуються, ніякий Беркут не захистить тих, хто чинить беззаконня. Ми маємо йти до людей в кожен район, в кожен мікрорайон, в кожний двір, в кожний магазин, в дитсадок, в школу і пояснювати, що поки під Київрадою не буде десятки тисяч киян, ці пацюки і далі будуть грабувати нас з вами. Вже добилися призначення перевиборів у 5 одномандатних округах, де перемогу опозиції вкрали через фальсифікації. Наступний крок – вибори міського голови та Київської ради. Провести вибори мера Києва, провести вибори Київської міської ради і провести вибори у всіх обласних центрах. Ми не відступимо від своїх позицій. Київ
буде звільнено. Україну буде звільнено. І в Україні буде українська влада, яка буде страшною для тих, хто краде, для тих, хто нищить українців, для тих, хто знущається над українцями. От для них ця влада буде страшною.